Андрій, я родився в Сирійській Арабській Республіці. Всі номінації на цьому конкурсі – це єдина документальна стрічка із Запоріжжя. З України є ще одна, яка частково профінансована Держкіно. Підсумки конкурсу будуть оголошені в кінці листопада. Через пандемію коронавірусу більшість показів відбудеться онлайн із 19 листопада до 6 грудня включно. Але світова прем'єра цього фільму відбулася вчора в Нідерландському кінотеатрі із обмеженою кількістю глядачів. Прем'єра в Україні запланована на 2021 рік. Аліна Горлова знімала стрічку «Цей дощ ніколи не скінчиться» упродовж 4 років із 2017-го і закінчила цьогоріч. Зйомки відбувалися на Донбасі, в Сирії, Німеччині та Курдистані. Тривалість фільму – година 40. Це вже третя документальна робота режисерки, але перша із таким хронометражем. Кошторис стрічки – 190 тисяч євро. Кадри, які не увійшли в стрічку, залишатимуться в архіві. Можливо, матимуть друге життя в іншому кіно, зазначила Аліна Горлова. Це чорно-біла документальна стрічка. Вона розповідає про велику родину Андрія Сулеймана, яка була вимушена переїхати з Сирії, з батьківщини через війну і була розкидана світом. І, власне, ми почали свою розповідь з Андрія Сулеймана, який переїхав з Сирії на другу батьківщину, батьківщину його матері, на Донбас. І став там волонтером Червоного Хреста. Ідея виникла після того, як я побувала на Донбасі, і тоді я дивилася на терікони і зрозуміла, що можливо, якщо цей фільм буде чорно-білим, ми зможемо об'єднати цей простір і зробити такий єдиний світ з цього, де Сирія, Німеччина, Україна, вони будуть, звичайно, різнитися, але будуть мати рими візуальні. Поїздка в Курдистан, в Ірак, в табір до біженців – це, мабуть, велике враження для мене було. Тобто знайомство з іншою культурою і з людьми, ось, подивитись, познімати їх – це було дуже цікаво. Ти працюєш з простором, з реальністю, з реальними людьми, і ти, як і контактуєш з ними, і не контактуєш. Тобто ти знаходишся поміж, я не знаю, в іншому просторі, ось, і треба побачити, от, треба встигнути засняти, ось, якісь цікаві моменти, живі. У квітні та травні, ось, ми працювали багато над стрічкою, і ще до цього в березні, ну, по-різному, так, бували і дуже довгі зміни, бували і коротенькі, от, ми багато десь посередині сварилися з Аліною щодо того, що ми візьмемо у фільм, ще якісь сцени, які вона дуже хотіла, щоб вони були, або кадри, і з якими їй було дуже важко розлучатися, а я не хотів їх зберігати. От. Але цей процес пошуку, він дав, що він дав, і я дуже задоволений результатом. Жур та дайри вдагати в хапа синур і сурі.